Вот друзья часто спрашивают такие комментарии. Стас, расскажи подробно. Типа хочу заняться свиньями, як, що, чого починать і так далі. Ну я все не буду коментувати, тому що це довга і нудна історія. Я так вкратце. Виходить, що якщо ви займаєтесь свиноводством, з утра до вечора ви щось робите. От, к примеру, утром виходиш у 8, там у 9 утра. Начинаєш управлятися, от як зараз. В одному сараї, в другому, в кого там, в третьому. Потім починаєш дивитися по кормам. Ага, корма треба підмішати. Потім десь щось одірвали, підкрутив. Десь щось там поламали, зробив. І виходить так цілий день. От, як у мене. Я утром виходжу, вечором заходжу. Утром виходжу і так, грубо говоря, кожен день. Нема такого там, три дня вихідних, один день робиш, або я собі зроблю вихідний, три дня, постійно щось робиш. Ну, я вже думав, в принципі, по свиноводству, ну що я, утром управився, вечором управився і намішав корма і все. У мене то стройки багато, у мене в основному час забирає стройка. От іменно строїтельство тяне, і це вже який год, то цей сарай построїли, то і для доращування, зараз робимо на щелевих, і там ще є плани строїти, і починати ангар для зерна і так далі. Тобто, виходить, в мене ще стройка дуже времени тяне. Я ще капітально не займаюся іменно свиноводством, щоб тільки там кормиш їх, вирощуєш, здаєш. І все. По-любому я втрачаю час іще й на свиноводство. От що я планую, щоб цей сарай був для свиноматок? Тому що тут дуже мало вбиратися. Я вже з другого сараю привіз з тих 20 штук тачку і тут досипаю і зараз один раз вивезу. А взагалі тут дуже мало вбирати, де свиноматки. І я вважаю, ну моє мнення, що щелевий пол свиноматкам не потрібен, там нічому провалюється. Свиноматка ходить густими, здоровими катяхами один раз в день там, чи два рази в день, там провалюється нічому. Тобто після свиноматок, якщо їх там буде 10 штук у мене в цьому сараї, 15, там вбирати дуже мало, може відро в день. Тому для свиноматок, оцей сарай я планую для свиноматок. А той буде на щелях откорм, той для доращування і ще, звісно, треба якийсь придумати откормочник. Ну, то вже друга історія. От дивіться, ми київлянку відсюди забрали. Ось. Тут була у нас київлянка. Обізянка. Обізянку ми туди, а київлянка там була, так? Да? Київлянку забрали сюди, вон вона вже на вольному вигулі. І станок її будемо вимивати. А вона все вже віддихає. Аматора ушатала і віддихає, да? Зараз муха, звісно, пішла вже на них лізти, тому що холодно. У нас ночі 8 градусів. Оце вам київлянка. Це не такий характер гонористи. Вона була на мене пригає. Оце щось не так почухав, їй не нравиться все. А якщо в неї поросята, і я так лізу до станка, вона прям мене аж хватає. Тобто, осталось у нас, хто ще не гуляв із свиноматок після покриття, це Нюрка. Зараз Нюрку переведу в крайню клітку. Нюрка, я так прикидував, Нюрка із усіх сама здорова, навіть більше, ніж мевки. Вона більш така збита спина, широка в неї спина, ну десь сантиметрів 55-60. Тобто вона навіть виходить більше, ніж мевки, так? Ну 100%, вона тяжелей. Ну, евки длинніші, може евки із-за длини. Ну, коротше, так. І зараз Нюрочку в ту клітку переведемо і все, і будемо теж цей станок вимивати.
И так потихоньку. Короче, получается, постоянно надо что-то делать. Так просто не бывает ничего. Да, Машка? Машуля. Так просто ничего не бывает. Ой, ты же уже хивря. А вот грижовик. Кто мне брал поросят с последних партий? А ну, Гришка. Я откинул грижовика. Сколько у меня штук? Штук, наверное, 20 забрал или 22 за цієї партії. А грижовик остався. Грижовик, він був з грижею, його не купив. От подивіться, у вас такі уже поросята. У ньому кілограм 120 вес, може навіть трошки більше. А це кнопа, це з барашкиного виводка. Вона була сама така чахла, боліла і, коротше, взагалі в рост не йшла. І я ж їх так удвох і отсадив. Грижа в нього затягнулася, нічого я не робив, все нормально. І ця ж кнопа пішла в мізки з ним. Ну, теж нормально. Кнопа мого году буде отлично. Ну, а цей взагалі колосально пішов. Тобто, хто там, хто купляв, дзвонили мені, Стас, покажи, зравни, чи такі в нас. Ну, ось зравнюйте, вон. Це у вас отакі повинні бути вже поросята. Да, кнопа. Вони сидять на кормі, той, що я даю тим, тобто стартовий. Я нічого не міняв, бо я не буду цим віддільний робити. Тим віддільний, вони не так багато його поїдають. Я їм насипав відро, зайшов, дивлюся, є, через день додавив ще так само. Ось, дивлюсь, поїлка потекла. От, почала капати поїлка. Оце вже треба міняти або пружинку, або резинку. І проходжу, дивлюсь, дехто поопускав поїлки, піднімаю їх, ну, вроді би, все нормально. І, виходить, тут я вже управився, йду далі, зараз тим насиплю малим ще. Ми там вже теж убрали старі ящики, отакі от, лежали на вулиці. Ну, так подумали, що, ну, чого вони будуть на дощу розмакати, я відсюди бочки забрав. І поки в мене немає інструменталки, думаю, зробити її тут. Сюди переніс бур, болгарки потихоньку збираю, паркетки, перфоратори, тобто все таке. Тому що його дівати нікуди, воно в мене везде розгрето, а тут поки цей год побуде як інструменти. А на наступний год ангар буде всю пшеницю в ангар, а той вагон, де зараз у мене забита пшениця, біг-бега, хто буде, у мене інструменталка. Ну, отакі плани. А цей год поки перекашлінь тут, а поки буде. Я сюди зерно не хочу складати, бо думаю, миші будуть в сараї ще бігти, ну його. А також у мене ось що, горілки висять. Одна горілка здорова, яку я палю. Ось маленька. Ну, я не дуже-дуже рідко, вона, грубо говоря, нова. І вірьовка виводить, одна, друга. Ремні, якщо, допустимо, живу комусь погрузить, хтось там купляє. Ну, тобто отаке, оце набор свиновода. Нож мусат у мене в кабінеті. Закритий, запечатаний, замотаний. Остаються такі закриті огірки. Ну, попропадали, коротше. Ніхто не їсть. Ніхто не їсть, так. Да. Сюди, ми нічого не викидуємо. Зараз багажка більше таке по помідорам. Ой. На. Солений будеш? А це ж солений. На ще один. А ну, обізяна. Обізяна не буде, так? Їсть. На, обізяна. Прям так уже нехотя бере. Рот відкрила, ложіть мені. На. Отож, хто вам буде давати отак? Нюрочка. Зараз, Машки дамо. На, Машулю. Ця може не їсти, ця така. Ого, роти відкривають як. Так, і Нюраса, він вже торчить мордочка в неї. На, Нюрка. Консервовані. Будеш? Солененький, не тяне. Тебе ж тяне, ти вагітна. Так, підніме.
Так, київлянка. Хто ще? Машки, бо вона машка. А це давай київлянки віддамо. Старі огірки теж даємо сюди, тому що... А це Віка робила томат, ой, кажу томат, кетчуп. І поставали семечки теж. А в нас по семечкам найбільше виступає це київлянка. Це для неї оце всякі кислинки отакі. Зараз вона розкірялася. А цим, що на откормі, я не даю нічого, вони поїсть. На, барашка. Це для них як наче Новий год. Мандарини. Як наче мандарини на Новий год, так. Да. Нате. Все, потім підходжу, помий відро. І все. Та поїсть, вона зараз трошки поїде, все повиїде, а потім буде їсти. Пилісось. А ця все підряд. І зараз у нас із сентября підуть опороси, дасть Бог, все буде хорошо. Підуть опороси один за другим, і ми сарай підзаб'ємо п'ять. І цей, і для доращування, а тих на щільовий переведемо. Ну все, пішли туди давати їсти. Все, немає, Маша, їж те, що є. І так же ж після того, я тут вже теж давав, ну подосипаю зараз, щоб вже займатися своїм. Ось, бачите, в них їда є, вони на неї не накидуються. Це так буває, свіженько підсиплю, то вони трошки, типу, як щось нападають, ну, бо свіже. І чим мені подобається корита, отакі навіть, тим, що вони з них не висипають. А якщо буде бункер, в мене є бункерні кормушки. Ви думаєте, нема? От мені кажуть, та ти бункер став. Бункер хуже, чим обичне глибоке корито. І в мене в кормушки не ходять, вони опорожняться. Ну, ніде не ходять. Буває рідко в оці клітки, як вони були маленькі, ходили на уголок кормушки, хтось там попадав. Ну, зараз вже такого нема. А так мені кормушки більше подобаються. Такі як газовий балон обрізаний. Так, що ви? Зразу відлікаючий маневр, отакий от ділаю, типу тут посипалось пиллю. Ну, вони не голодні сильно, так що. Відлікаючий, а потім насипаю сюди. Тікай. І сюди. І в кормушках є, у балонах є, все. Ну, все одно, типу, як піднакидується, бо свіже. Пахне свіжим, от із-за цього. Ну, я думаю, якщо все нормально, так як я планую, то вже на цій неділі переїдемо на щільові поли. Муха вже менше, там на ніч буду закривати щільові. І все. О, жердечки. Що, гливі? Ну і ці хорошо пішли. Після останнього зважування вони вже набагато більші. Я планую... Фай, то я хотів з предыдущих канторів оставити свиноматок. Ну, напевно, ставлю за цієї одну чи дві. І, може, якщо в мене все вийде, то я одну чи дві покрию і, може, покриті продам. Тобто, хочу покрити 2-3 штуки, дві продати, одну оставити. Ну, а так. А там не знаю точно, як буде. Це все, якщо вийде, хай. Бо я планую першу партію тих убирати. Вони старше на 20 днів. Уберу тих, всіх, допустимо, в декабрі. А потім уже в январі покрию тройку цих і продам 3 покритих. Попробую покрити, убедитися, що пройшло 20 днів, всі покриті не загулюють, і продати їх.
так тоже непогано получается, ну, если все нормально. Ну і собі односа. Мені багато не треба кантурів, тому що в мене нюрка є. Оце одну оставлю з цієї партії, і потім вона ще наведе там со временем на следующий, от я ще оставлю. А так планую після цих опоросів, ВФК як опоросяться в мене, я їх покрию вантрасом і оставлю собі з них на свиноматки штучки 4. Тобто, щоб в мене було штук 6 ФК і штук 3-4 кантурів. І все. Ну а це на откорм. Це на откорм і, ну, то такі самі, ну, тобто, в основному це на откорм. Як ми будемо? От вони, я їх всіх випущу. Та всіх зразу, хай запах перемішується. Ну, по клітці, допустимо. Випускаю туди, все, сюди їх загнав. Відкрив, а ті хоч пролізуть сюди в дірочку. А, пролізуть іще. Треба не затягнути. Ну це я затягнув, тому що в мене там не вспіває. Тут же ж утром виходиш і думаєш, за що вперше хвататися. Ну, зрозуміло, що управитися це перше, а потім і те треба, і те, і те, і те, і отак постійно щось треба робити. Постійно. Ну, а тут, зрозуміло, що сюди всіх заберемо, потім тут все вимиємо, побілимо і все. І будемо чекати вже зефок. Просять сюди на доращування. А так мені цей сарайчик дуже подобається. Він отак, іменно, якщо виводок 2, розподілив отлично. І чим хорошо плітку розмочив, потім вимив, вона блистить, як у котика яєчка. Побілив і все. Так само і, ну. Ну, а тепер на щеліві пошліть, покажемо, що ми там зробили. Тут треба буде мені. Ого, що воно. А, от краски. Треба буде пробити нову отверстие нове, тому що там все позамазувано. Це поки оттуда я взяв переноску. Ну що, тут теж ми вже попідбілювали, я почав фронтон заутепляти. У мене отаких от старих, ну це дуже старий, аж мишами погризаний валявся. Отаких от штук 20 листів є, десятка. І я з них нарізаю і ото утепляю отак. Оце мені фронтон утеплю, задую пеною всі щелі, де там буде між пінопластом, обрізаю пену і на цьому, я думаю, все, не буду нічого видумувати, тому що вже сил нам все не вистачає. Тут віка все побілила, низок погрунтувала церезітом, низ плануємо нижню частину покрасити, щоб можна було мити, а верхня частина так і буде. І що осталось? Низ, оцю частину покрасити нижню. Ну, мені дошити фронтон доробити і кинуть у воду. І все запускати. Ну, корито. Ні, корито вже є. Я просто поставлю тежку, прикручу його, вушка якийсь зварю. То теж. І отаке воно от виходить. Оце з утра до вечора, з утра до вечора. І вже хочеться швидше тут закінчити, вже щоб тут нічого не робити. Вони тут були. Не обирати навоз, а займатися вже ангаром. Ну, якби отак хочеться, щоб уже я вник головою в ангар і почав займатися ангаром. Ну, я думаю, на цій неділі переведемо і займемося уже ангаром. Я сюди касатися не буду. Подивимося всі нюанси, що мені понравилося, не понравилося. Я думаю, конденсата не буде, тому що витяжка, і витяжка тягне дуже хорошо. Що якщо відкрита ця дверь, і я тут роблю, протягує мене зразу, закладує ніс і все. Тобто я як тут роблю, я все закриваю, цю і цю одні двері відкриті, тому що тяга хороша, тобто витяжка вона висока і тягне дуже хорошо. Ну отак. А так він буде теплий, ідеальний, отличний сарайчик. Ну так, все, що планував, розказав, показав. Я думаю, вже якщо все нормально, слідуючий ролик про сарай, вже будемо переводити їх сюди. Тобто не пропустіть. Це в нас сьогодні що? Це середа. А, сьогодні понеділок. Ну десь, мабуть, може в середу і переведемо, або на вихідні ролик зроблю. Тобто щось таке.
тут недовго осталось. Мы сейчас цим займемося, да? Ну, та ж ось, не знаю, чим зайнятися цим, або там ще ми вчора не додробили, не закінчили, бо багато дробили вчора і там ще не позаканчили. У нас там і макуха соєва, і така зібралась, і все в кучу, коротше, все позаканчили. Вчора ми дробили довгенько, і сьогодні ще ящик треба подробити. І оце ж, зараз я на пінопласт стану, а Віка на... Ну, що так, і виходить, от куди не глянь, щось треба робити. І ще ж в мене в голові наперед, як я хотів би там, там і там. І воно, виходить, завжди голова в мене загружена. От думаю, ну, я то, якби, в мене придержую, щоб по порядку. Спочатку закінчив це, перейшов далі. Чого ж я не починаю ангар, так би я вже і поборив, і залив, і вже б... Ну, я стараюсь по порядку, бо якщо розтіряюся так на все, і те все хватати, то так не треба. Це закінчу, почну друге. І так постійно. Ну, а наперед теж думаю, те треба поміняти, зробити, переробити, там підтікаєте, те, і так, коротше. Так що, хто хоче займатися, займайтесь, якщо ви готові робити більше, ніж на роботі. А воно так вийде, тому що ви будете займатися, вам буде цікаво, і захочеться розширятися, і виходить отаке. Ну, коротше, отак. Що, не падайте духом, Україна понад усе. Все буде чітко. Мирного неба над головою. Пока!